Друга чверть у школах Куп'янська не почалася. На вимушеному простої 10 освітніх закладів. Взагалі нам нічого не об'ясняли, просто продлили канікули на одну неділю і все. Причина – холодні батареї. У кабінетах усього 15 градусів тепла. Вчителі вимушені сидіти в класах із обігрівачами. А немає зараз дітей у школі, у нас канікули подовжені. Причому місцевий відділ освіти інформує, за тепло платять наперед. За жовтень у НАК «Нафтогаз» перевели 1 мільйон гривень, але і це не гарантує за закінчення канікул за тиждень. Наразі у мене немає інформації, коли точно розпочнеться опалювальний сезон. Ми орієнтували заклади, що це буде до 8 числа. Сподіваємося дуже, що наприкінці цього тижня тепло надійде до наших закладів освіти і освітній процес розпочнеться з 11-го. Є така надія. У Куп'янську тепло отримали тільки ті будинки та соцоб'єкти, які опалюються не від газу. Так обігрівають місцевий психоневрологічний диспансер. Газову котельну переоблаштували на вугільну за 72 години, адже в лікарні понад 170 лежачих хворих. На больницю. Ця котельна працює тільки на больницю. Але на вугілля чи паливні брикети змогли перевести тільки чверть куп'янської соцінфраструктури. Мешканцям багатоповерхівок лишається чекати та мерзнути, чи шукати альтернативу системі центрального опалення. У населення отоплення немає, оскільки у нас не вистачає мощностей котлів на твердому топливі, щоб отопити весь міст. То у мене відрізано взагалі отоплення, тому що оплачувати нечим, це раз, я на пенсії, а во-вторых, отоплення було таке, що воно не греє. Обласні чиновники переконують, люди без тепла через НАК «Нафтогаз». Мовляв, монополіст вимагає борги 10-річної давнини. І Куп'янську доведеться погодитися з виплатою, щоб батареї врешті потеплішали. У нас нету, согласно всіх норм і законів, долгов перед НАК «Нафтогазом», тому що ми виконуємо текуще потреблення 90% вище. Вот. НАК настаивает, возьмите старый долг с предприятия, который они же забанкротили и довели до процедуры ликвидации. Мы как бы пошли на их условия, дали им сгоду непонятно. На яке проведення боргу, вони ще самі вичитують. Але Куп'янськ не єдиний в Харківській області. Без тепла немає його і в 5000-му селищі Чкалівської ОТГ. Там не встигли збудувати кілька безгазових котелень і тепер чекають на ліміт на паливо від «Нафтогазу». Зима на носу, а судя з цих бумаг, ну, як мінімум місяць. Я думаю, чкаловці мене поймуть, і те, що ми з вами там на сході граждан договорились. Ноябрь ми чекаємо. Ну, потрібно хоча б в початку ноября розуміти, що в декабрі має бути тепло. Загалом в області й досі без опалення 1010 будинків і 71 соціальний заклад.